Sverige vår, vår Sverige bästa land att leva. Och att ge var fläckes, att ge var strål, det var sena. Resta strål, det ska på vår plock, det ska anhälles spela ut sång. Многое лето, мир вашему дому и вашем селе, всему вашему краю и Божьему світу, мир украинской невільній землі. Збираємось до вас, пане господарю, де цей вертеп убогий поставити маємо, чи на землі, чи на столі, чи може на лаві. Поставлю його ось тут і буде в кошані. Добрий вечір, господарю, пусти нас до хати. Хочемо трішки відпочити, дещо розказати. Ми здалека ми йдемо, геть аз Вифлеєм. Тож вітаю в вертепі Господню дитину. Серед ночі вогнем ясним зоря засіяла, тож вона нас розбудила і шлях показала. Ну а потім ангел Божий із неба явився і сказав нам, що в вертепі Ісус народився. Ідіть, каже, мої друзі, поки зоря сяє, і вітайте дитя Боже, нехай усе оберігає. Ми зібралися у дорогу, взяли по ягняті, щоби привітати дитя Боже. І поклін віддати. Як прийшли ми до вертепу, світить нам маленьким Божа Мати, святий Йосиф, Ісус маленький. Біл Йосиф тя гріє, чудо і чудес, і співає хор грецький під нами з небес. Чути сур милини клич, а насіння Божа Мати дитя споживає. Так судилось, бо так треба всім людям узріти, що злата палата в мирі багатство у світі. Бо тепер на світі Божі грішні стали люди, п'янство, безрозсудність панують усюди. А поглянь, яка незгода, майже в кожній хаті, бо забули люди Бога лише би гроші мати. Марно люди свята нижче, сила не в грошах, наша сила, наша вірність, Бога на небесах. Годі, браті, як ти кажеш, годі говорити, прийде час і сам Господь всіх нас буде судити. Кожен буде по заслузі від Господа мати, ну а ми вже, любі друзі, мусимо прощатися. Та чекай, чекай, то я так просто не чекай, я так просто не йди, як прийшли, то що ж несіть? Подари тут хорош, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривень, вони дати нам повинні. Є горілка, треба шлеп, щоб пам'ятали нас. І ще ковбаси, і сало, щоб не лишилось мало. А ще пив і два салат, щоб дійшли ми в крайню хату. Як нам всього додаяти, проблема мати не буде. Буде як і буде з чим, буде де і буде з ким. Що ти жиди і здурів, хто тебе сюди привів? То напевно чорт рогатий, не дає дитяці спати. Забирайся, жиди, з хати, ніц не схочеш торгувати, бо не хочемо з тобою в дорозі біди мати. Ну-ну, я йду, але ще таких дурнів обожарів знайду. Гляньте, браття, хтось іде. Сюди повертай, напевно дороги не знаєш. Рів'я цари, де? Явився і сказав іти туди, де народ терпів із малку страшні муки і болі. І ми скоро повставали, дари взяли із собою і до міста Вифлеєму поспішали. Так ішли ми за три доби, а дороги ми не знали. І кого ми зустрічали, про дорогу всіх питали. Добрий вечір, добрі люди. Я козак із-за Дніпра, широкого лугу. Запоріжка сі стара впала на путугу. Довгі ночі, довгі дні, січ могили спала, аж учора в небесах зірка засіяла. Як день Божий лист настав, стали ми збиратись, отаман мене послав просто це знатись. Я пішов у Вифлеєм, помолився Богу, щоб Господь благословив у добру дорогу.
Тоді підемо, браття, дитя привітати і маленькому Ісусові дари свої дати. Тішно мені, мої браття, з вами мандрувати, бо набридло на воронім по степу блукання. То я приніс Ісусові срібло, золото, бриллю, щоб наша Україна була щаслива і багата. Я дарую на дарунок дитя кукадило. Я дарую дарунок. Пахучим я Господу Христу молитися. Зачитайте, християни, на веселого цман. Я лише й козу подам, піду з вами у Божий храм. Наші ті співи, шапки, дзвонки. На курш ми треба йти, а в мене міцний самогон. Гендели, гендели, лучки, цикин, сержант, бо захат пендель. Вже клята жидовина, бо настав вже інший час. Ти як муха згинеш і не прийдеш більш між нас. Ох, недобре ми зробили, що ми жида образили. Бо як Іродові скаже, він усіх в тюрму повяз. Паньма, браття, із мечем, ми дитятко збережем. А хто схоче його вбити, тому більше вже не жити. Лука вицарі. Я хожу за свою владу, я нікого не боюсь, ні місцевих царів, не спрощаюся царів. Я в золоті і сріблі, людей ріжу і катую, не стою я хочу. А найбільше мені пахне кола хамер. Серце рай грає, я побачу котову таке. Тільки сонце не беріє, розкіра твої. Забирайся геть із хати, тут тобі не панувати. Ти є цар, та тільки темний, народився цар таємний, він панує над царями, над землею небесами. Та мовчить мені проклятого знаєш, якась, вирвишся у дати і в тюрми сні піде. Що ти сказав, лютий камер, дітей убивати? Та тебе зараз мертвого виносить із хати. А ну воїн, покрит джеда, мені мудрий чоловік і носить як серце. Може, цар зав'яла. Він за водкою тянеться. Може, цар зав'яла. Ось він ноги подождьовує. Жити старого закону, прошу вийти до царського трону. Сонце ще не встало, півні не кукурікали, корови не бойні. Я ще свою Жанну поцілював, так що нічого мені роби. Жити старців третій клик, що не я вже тому спокаю. Ой, кара то зараз, що пан Вірот від мене хоче? Бери книгу і читай, зберемо молитву, не стой темно народити. Напишемо в книзі цій, що пан Всесвятий землі, Вифлеємі народився, із Марії воплотився, святий Йосиф, моя мать, вижуть своє дитя. От смерть, смерть, моя мила, вірно служила ти мені тепер, ти всякий бунт в зародку душила, гадай старий прекрасний час. Що ж думав ти, Лукавий? Вигубити люд весь правий. Мені не вдасться це тобі прокляти. Ти не будеш панувати, бо царем буде дитятко. А вчинив ти злочин сильний, то що, вбивати його хочеш? Оце смерть твоя жива. Вишай, що живо, живо. Ой ти, іроде проклятий, враже грішний завзятий. Ситою стою перед тобою, в руках із острою козою. А тепер буду твоїм суддею. Гідно з волею моєю здійсниться присуд неминучий. Для тебе й болючий, я не смерті виконавчим буду. Жити, жити, я бажаю, що тепер я ся покаю. Ході вже тобі лагати, нині мусиш помирати. Іро, вже немає влади, вже не буде у світі зради. Навстріла губи меду, а вона сидить. Думаєш, що мають на казаки? Не хвалися, дівчинанька, що це така красна. Бо у тебе закидуєш на скільми пасла. Не макай фарбу фарбувати. Бо як фарба хоче скочить, хто ж тебе сліпаку скоче? Хорошо, ти му живе цікаво, мама родила. А мене родила папа, що мама лапу скибила. Слава Богу, і ми можемо йти в дорогу. Слава Богу, засилай.
сину Божому, якой царю нашему, поклін віддаймо, честь сину.